Впевнений старт. В Івано-Франківську вже традиційно розпочався новий 9-й сезон шкільного турніру з футзалу «Кубок міського голови» та НФК «Ураган». Дітлахи з 31 школи міста та приміських сіл розпочали боротьбу за трофеї. Сьогодні проходять матчі попереднього етапу, де команди виборюють право виступати в трьох лігах – золотій, срібній та бронзовій. На даний момент відбулося 4 матчі. В трьох матчах була продемонстрована рівна гра, там різниця голів була в один гол, перемогли команди, тобто команди цього року більшість рівні за силами. І боротьба буде максимально напружена. А от матч між католицькою школою та ЗШ номер 21 став повним розгромом для останніх. Перебуваючи у меншості, гравці католицької школи не дали супернику жодного шансу вразити свої ворота. Натомість самі забили 13 м'ячів. Хлопчики кажуть, впевнено почували себе на майданчику завдяки злагодженій командній роботі. Довелося відбити все, мало ударів. Ми старалися, отже, мені мало робили ударів. Моя команда сильна, вона не давала пройти суперника. Того року була 2008 рік, 10-11 школа, були всі сильні, а тепер практично 9-й рік. Ну і вони не такі всі сильні, як того року були, нам цього року буде легше, хоч хоча б щось виграти. Відбірковий етап передбачає ще 3 ігрові дні. Менеджери турніру зазначають, на початку грудня вже буде сформовано 3 ліги. В основному етапі змагань кожній команді необхідно буде зіграти по 14 матчів. Максим Веприк, Віталій Магалатій, телеканал 402.